Анна Загребельна майже щодня користується трамваєм. Сьогодні їдуть разом із сином Олександром із садочка. Говорить, що дизайн квитків змінився, помітила одразу. Дитині цікаво подивитися, що зображено на квитку. Цікаво розглядати малюнки, трамваї, тролейбуса. Наприклад, друзям з іншого міста подарувати як сувенір. От у мене є жетони різні, з Києва є жетон. Тому як сувенір – це гарна ідея. Ось ви можете бачити тут два види квитків. Справа – це старі, зліва – це нові, які ми недавно замовили. Якщо ви можете побачити, то справа тільки візерунок, цифра 5, тобто нічого такого цікавого немає. На нових квитках ми додали зображення трамваю та тролейбуса, які курсують у нашому місті. Вже трохи змінений візерунок, та в нас також перенесена цифра з вартістю проїзду на зворотній стороні. Це в нас, як ви бачите, один порожній, а на іншій ви можете побачити побажання для мешканців, для гостей міста. Якщо казати про цей трамвай та тролейбус, то в нас тролейбус – це модель МАЗ, трамвай – це Татра. Це наші бананчики та ось ці білі тролейбуси, які курсують містом. Наталя Ганщина продає квитки в кіоску. Розповідає, зараз людей, які купують квитки, менше. До карантину попит був більшим. Жінка сподівається, що новий дизайн привабить людей до поїздок в трамваях, тролейбусах. На цих квитках краще трамвай видно. На іншій стороні є напис «Починаємо із себе». Це правильний напис. Може бути спонукати пасажирів до культури, щоб не смітили в транспорті, були чемними. Ну, як вам сказати, якщо людині треба, то вона прийде, купить квиток. Хотілося б, щоб містяни користувалися нашим транспортом. Квитки почали вводити в обіг 5 червня. До кінця тижня їх зможуть придбати всі пасажири електротрансу. Вартість квитків не змінилася, тому за 5 гривень ви зможете або водія, або у будь-якому кіоску купити такий симпатичний квиток. Зараз вони голубого кольору, проте потім будуть зеленого та інших. Квитки ми замовляємо на львівському підприємстві «Артсервіс». Тож ми виявили своє побажання. Це в нас зображення трамваю та тролейбуса і невеличкий такий девіз. Вони нам запропонували декілька варіантів, і невеличким таким нашим голосуванням ми вирішили, який же буде виглядати найкраще. В серпні на комунальному підприємстві планують оновити і проїзні квитки тривалого використання. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.